Розділ 9. Вирушивши до маяка, піднявся кам'яними сходами, що із західного боку вели до дверей. Вони були височенні, широкі, важкі та водонепроникні, а крім того, ще й замкнені на ключ. За моєю спиною ярдів за 300 був невеличкий причал. Біля нього стояли два пришвартованих човни. Один простий з веслами, а другий каютний вітрильник. Вони лагідно гойдалися на хвилях, а гра сонця та води створювала ілюзію, що під човнами прозора слюда. Я ненадовго зупинився, милуючись ними. Відтоді, коли востаннє бачив щось подібне, минуло стільки часу, що ця картина на коротку мить здалася мені нереальною, надприродною, і я на силу стримався, аби не розплакатися. Потім повернувся і постукав у двері. Витримавши довгеньку паузу, принаймні так мені здалося, постукав удруге. Нарешті почув усередині якийсь шум, а потім двері відчинилися навстіж, зарипівши трьома затемнілими завісами. Жопен, доглядач маяка, дивився на мене налитими кров'ю очима. У його диханні вчувався запах віскі. Чоловік мав 5,5 футів зросту і був такий горбатий, що нагадував Дворкіна. Борода його була завздовжки, як моя, але через маленький зріст видавалася довшою. На колір вона була сіра, мов дим, за винятком кількох жовтих плям біля вузьких сухих губ. Шкіру мав пористу, як апельсин, а під дією сонця, вітру і морського повітря вона так потемніла, що нагадувала кольором шляхетні барви старовинних меблів. Коли він дивився на мене, його чорні очі косили. Як багато людей, у котрих проблеми зі слухом, Жопен говорив гучніше, ніж слід. «Хто ти такий? Чого тобі тут треба?» – запитав він. «Ну що ж, якщо в такому вигляді не голений, не стрижений, ще й худющий, наче скелет, я не впізнаний, то гріх цим не скористатися. Я подорожній з півдня. Корабель наш недавно розбився», – сказав я Жопену. «Мені пощастило схопитися за дерев'яний уламок. Багато днів мене носило морем і врешті викинуло тут, на берег. Увесь цей ранок я проспав на пляжі і тільки зараз набрався досить сили, щоб прийти до твого маяка». Він ступив крок уперед і взяв мене за руку. Другою рукою перетримав мене за плечі. «Заходь, тоді заходь!» – мовив Жопен. «Зіприся на мене, спокійніше, не бійся, нам сюди!» І він завів мене в своє помешкання, де панував несусвітній гармидер. Старі книжки, географічні карти, навігаційні причандаля. Жопен тримався на ногах не дуже впевнено, тож я налягав на нього не сильно, а рівно стільки, скільки потрібно, аби переконати його в моїй слабкості. Коли ми доклигали до дверей, я показово важко сперся на одвірок. Він підвів мене до канапи і сказав, щоб я тут приліг, а тим часом пішов замкнути двері та взяти для мене харчі. Я роззувся, але мої ноги були такими брудними, що довелося знову взутися. Якщо мене стільки часу носило морем, то я не можу мати настільки брудних ніг. А мені не хотілося, щоб доглядач дізнався, яка моя справжня історія і хто я такий, тож накрився ковдрою, що там лежала, і з невимовним блаженством розкинувся на канапі. Невдовзі Жопен повернувся, тримаючи дерев'яний піднос із кухлем води, кухлем пива, великим шматком яловичини та половиною хлібини. Він підійшов до столика широким порохом руки, змів на долівку все, що на ньому було, і ногою присунув його до канапи. Поставивши на нього тацю, красномовним жестом припросив мене присісти. Не відмовившись від пригощення, я з апетитом узявся до трапези. Їв усе, що бачив на підносі, і спорожнив обидва кухлі. А потім на мене навалилася страшенна втома. Жопен кивнув, побачивши, що соловію, і порадив поспати. Я й не счувся, як заснув. Коли прокинувся, була вже ніч. Почувався набагато краще, ніж у попередні тижні, якщо не казати місяці. Вставши з канапи, пройшовся до вхідних дверей і вислизнув з будівлі. На дворі було зимно, але небо вражало кришталевою чистотою, у ньому горіли міріади зірок. На вершечку вежі за моєю спиною спалахнуло збільшене лінзою полум'я, тоді згасло, потім спалахнуло знову. Вода була холоднючою, але мусив довести себе до порядку. Скупався, опісля виправ одяг і викрутив його. Витратив на все, мабуть, близько години. Потім повернувся до маяка, одяг розвісив на спинці старого стільця, щоб просохнув, а сам швиденько заліз під ковдру і знову заснув. Уранці, коли я прокинувся, Жопен уже не спав. Він приготував мені ситний сніданок, і я вчинив з ним так само, як з учорашнім обідом.
Потім попросив у господаря бритву, дзеркало, ножиці та поголився і так сяк підстригся. Після того знову скупався і, вдягнувшись у просолений твердуватий, але чистий одяг, почувся так, ніби заново народився на світ. Коли я прийшов з моря, Жопен довго дивився на мене і нарешті сказав: «Десь, хлопче, я тебе вже бачив!» Я тільки мовчки понизав плечима. «Ану, розкажи мені чесно, як розбився ваш корабель?» Я й розказав. Більш ніж правдиво. У таких подробицях описав цю катастрофу аж до того моменту, коли з тріском обвалилася на палубу грот щогла. Жопен поплескав мене по плечі і налив мені віскі. А потім, простягнувши сигару, дав прикурити. «Поки ти тут, відпочивай і ні про що не думай», – порадив він мені. «Відвезу тебе на берег тоді, коли попросиш, або коли побачиш, що мимо острова пливе знайомий корабель, і захочеш, аби він тебе забрав, дам йому знак». Тож я не міг не користатися гостинністю Жопена. Нехтувати такою пропозицією для людини в моєму становищі стало б недозволеною розкішю. Я їв його наїдки, пив його напої. З удячністю прийняв у нього чисту сорочку, що була завеликою для господаря. Колись вона належала його другові, який потонув у морі. Відновлюючи сили, я прожив уже понад 3 місяці. Звичайно, допомагав йому, стежив вночі за світлом, коли він, бувало, перебирав через мірку. Підтримував порядок у його кімнатах. А 2 з них навіть пофарбував і замінив у вікнах 5 потрісканих шиб. Коли ж траплялися буремні ночі, ми разом стежили за морем. Як вдалося з'ясувати, Жопена зовсім не цікавило те, що відбувалося в королівстві. Йому було начхати, хто править Амбером. Наскільки він міг судити, увесь наш королівський рід складався лише з покидьків. Поки Жопен доглядав свій маяк, ситно їв, смачно пив і мав змогу спокійно займатися мореходними картами, він плював з найвищої вежі на все, що діялося на суходолі. Мені подобався цей оригінальний старий, а ще я трохи розумівся на старих картах і лоціях, то ми не один вечір провели разом, вносячи у них правки. Колись я заходив у морі далеко на північ, тож склав для нього нову карту, основою якої були мої дорожні спогади. І схоже, що це та ще докладний опис тамтешніх вод Жопена дуже втішили. «Знаєш, Корі?» – так він звертався до мене, бо так я назвався. «Я був би не проти сісти з тобою на корабель та кудись відчалити», – сказав Жопен. «І як я відразу не до Петра, що колись ти був шкіпером і мав власний корабель? Навіщо ворушити колишнє? Ти теж колись був капітаном, правда?» «А звідки знаєш?» – дивувався Жопен. «Власне, я знав це завжди, але зараз довелося злукавити». «Досить побачити все оте мореплавне приладдя, яке ти тут зібрав», – відбрехався я. «А це твоя любов до карт. Окрім того, в тебе звички людини, яка звикла командувати». Жопен усміхнувся. «Так, твоя правда», – погодився він. «Колись я командував кораблем, більше 100 років тому. Тепер здається, що це було так давно. Ану, давай ще потрохи». Я відпив з чарки і відставив її. За час прожитий у Жопена поправився 40 фунтів. І тепер побоювався, що він будь-якого моменту може впізнати у мені члена королівської родини. Що зробить Жопен, коли впізнає? Видасть мене Еріку? Не видасть. Тепер, коли між нами встановилися дружні стосунки, я більше схилявся до другого варіанту. Але навіщо спокушати людину і самому наражатися на ризик? Не раз пильнуючи біля світильника маяка, я думав, скільки ще тут пробуду? Недовго вирішував, підливаючи лою в пальник, зовсім недовго. Наближався той час, коли я мав знову вирушити у дорогу і взяти курс на тіні. А одної чудової днини я відчув якийсь тиск, попервах м'який і питальний, але не знав, хто його чинить. Тієї ж миті зупинився, наче вкопаний, заплющив очі і відігнав от себе всі думки. Минуло 5 хвилин, перш ніж ота загадкова присутність, що викликала запитання, щезла. Я почав ходити по кімнаті, думати і всміхнувся, раптом побачивши, що чиню так, як недавно у тісній камері, 1 крок в один бік, 1 крок у другий. Хтось щойно намагався дотягнутися до мене через мою карту. Чи міг це бути Ерік? Що він нарешті дізнався про мою втечу і вирішив з таким способом з'ясувати моє місце перебування? Не знаю. Щось підказувало мені, що Ерік тепер уникатиме психологічного контакту зі мною. То може Джуліан чи Джерард?
Або Каїн. Хто б то не був, я відгородився від нього наглухо, у цьому не сумнівався. І хай би хто з наших намагався так зв'язатися зі мною, я вирішив на жоден виклик не відповідати. Цілком можливо, що доведеться пропустити щось важливе, чи позбавити себе чиєїсь підтримки. Але ж і ризик неабиякий, а я не міг собі цього дозволити. Отой контакт, що не відбувся, та моя протидія призвели до того, що мене пройняв холод. Я пощулився. Усю решту дня думав про цей випадок і нарешті дійшов висновку, що наспіла пора рухатися далі. Тепер, коли я такий вразливий, було б не дуже мудро залишатися настільки близько від Амбера. Оклигав достатньо для того, щоб рухатися межі тінями і шукати те місце, куди мав би йти, якщо Амбер має колись стати моїм. Поки мешкав тут, завдяки старому Жопенові, тихоплинне життя приколисало мене, я розм'як душею і призвичаєвся до спокою. Важко залишати хазяїна маяка. За місяці нашого співіснування я встиг полюбити його, але все-таки того вечора, після партії в шахи, сповістив Жопену про свій намір продовжити шлях. Він налив віскі собі та мені, підняв чарку і сказав: «Щасливої дороги, Корвіне! Сподіваюся, ми ще колись побачимось!» Я жодним чином не відреагував, коли він назвав мене моїм справжнім ім'ям, а господар, побачивши, що залишаюсь на місці, всміхнувся. «Жопене, ти все робив, як належить», – сказав йому. «Якщо мені вдасться те, що намислив, не забуду твоєї доброти». Він похитав головою. «Мені нічого не треба», – заперечив Жопен. «Я щасливий там, де живу, і займаюся тим, що тішить мене. Мені подобається бути наглядачем на цьому триклятові маякові. У ньому все моє життя, і якщо тобі вдасться те, що ти намислив, благаю, не кажи мені жодного слова. Я про це чути не хочу. Просто сподіватимуся, що колись ти навідаєшся до мене, аби зіграти партію в шахи». «Постарайся», – пообіцяв я. «Якщо бажаєш, можеш уранці взяти метелика». «Дякую». Метелик – це малий вітрильник Жопена. «А поки ти ще тут», – вів далі господар, – «візьми мою здорову трубу, підіймися на вежу і поглянь назад, на Гарнацьку долину». «На що ж там дивитися?» Жопен стинув плечима. «Поглянь, а потім вирішиш, на що там дивитися». «Я кивнув. Добре, як скажеш». А потім ми сиділи і святкували, і хміль приємно бив у наші голови, а там настала пора лягати спати. Я знав, що сумуватиму за старим Жопеном. Він, якщо не рахувати Рейна, був єдиним моїм другом, з яким запізнався після повернення. Потім мляві думки повернулися до долини, котра була суцільною запоною вогню, коли перетинав її востаннє. Що надзвичайного могло бути там нині, коли минуло 4 роки? Над світом сплив повний місяць. Я спав усю ніч, мене тривожили кошмари про перевертнів та про шабаші з відьмами. Прокинувся, коли тільки-но займалося на день. Жопен ще спав, і я не мав нічого проти цього. Не люблю прощальних сцен. І до того ж у мене було дивне відчуття, що вже ніколи не побачу господаря. Прихопивши зорову трубу, піднявся на вежу в приміщення, де горів маяковий вогонь. Підійшов до вікна, що виходило на узбережжя, і навів окуляр на долину. Над лісом клубочився туман. Це був сірий, мокрий на вигляд туман, мабуть холодний. Він липнув до верхівок низеньких вузловатих дерев. Дерева стояли чорні, їхні гілля перепліталися, ніби схрещені пальці долонь. Поміж гілками літали чорні тварюки. І з того, як вони рухались, я зрозумів, що це не птахи, можливо, кажани. Чиясь злобна присутність відчувалася у великому лісі, і раптом до мене дійшло. Винуватцем цих змін був я. Їх спричинило моє прокляття. То я перетворив спокійну Гарнацьку долину на те, чим вона була зараз. Це стало уособленням моєї лютої ненависті до Еріка і всіх інших, хто бився на його боці, та допоміг братикові захопити владу й осліпити мене. Вигляд лісу не викликав у мене захвату, і розглядаючи його, я зрозумів, як саме проявилася моя ненависть. Знав, бо це було частинкою мене самого. Я створив новий хід до реального світу, і Гарнат зараз був тією стежкою, що тягнулася крізь тіні, через темні й непривітні тіні. Лише чорні зловісні елементи могли йти цією стежкою. Ось де крилися витоки тих почвар, про яких казав Рейн.
тих самих почвар, котрі непокоїли Еріка. Але, як мовиться, нема поганого, щоб на добре не вийшло. Тепер він мусить зосередитися на боротьбі з лихими силами, всі інші справи відійдуть на другий план. Та все одно, коли я опустив зорову трубу, мене не облишало відчуття, що зробив по-справжньому недобру справу. В ті часи ще й гадки не мав, що колись знову зможу бачити блакитне небо. Тепер, коли бачив і небо, і сонце на ньому, зрозумів, що вивільнив такі могутні сили, подолати які буде дуже і дуже непросто. Навіть зараз долиною рухалися чиїсь дивні тіні. Я зробив те, чого до мене не вдавалося нікому і ніколи. Навіть за правління мого батечка Оберона відкрив новий шлях до Амбера. Але відкрив його лише для темних сил. Настане день, коли повелитель Амбера, хоч би хто це не був, опиниться віч-навіч із проблемою, як закрити жахливу дорогу. Я знав це, дивлячись туди, у далечінь, цілком усвідомлюючи те, що вона – наслідок породження мого болю, моєї люті та моєї ненависті. Якщо колись стану повелителем Амбера, мені доведеться мати справу з творінням рук своїх, а це завжди достобіса важко, потребує нелюдських зусиль. Опустивши зорову трубу, я зітхнув. Отже, хай так і буде, вирішив я, зате Еріку є чим зайнятися, щоб не нудитися від безсоння. Нашвидку поївши, я так само скоренько спорядив метелика, напнув кілька вітрил, відштовхнувся від берега і взявся за кермо. Зазвичай жопен у цій порі встає, але хто знає, може і він не полюбляє прощальних сцен. Скерував човна у море, точно знаючи, куди мушу потрапити, але не тямлячи до пуття, як це краще зробити. Попливу через тінь та незнайомі води. Це таки краще, ніж прошкувати суходолом. А надто тепер, коли світ збагатився новими творіннями моїх рук. Вітрила настановив так, що вітер гнав мене до землі, такої самої блискучої, як Амбер. Колись оте місто вважали безсмертним, а сьогодні його вже практично нема. Воно майже зникло. Багато століть тому розчинилося в хаосі. Однак десь таки повинна залишитися його тінь. Я мав лише знайти те місто, переконатися, що це воно, і знову зробити своїм, як було колись у давнину. Потім, коли за моєю спиною стоятиме підлегле мені військо, зроблю ще дещо, чого не знав Амбер. Наразі не знав, як саме, та пообіцяв собі, що того дня, коли повернусь у безсмертне місто, салютуватимуть рушниці й гармати. Коли я вплив у тінь, з'явився білий птах моїх бажань. І він сів мені на праве плече, я написав записку, прив'язав її до лапки пернатого, і птах поніс до адресата. У записці було «Я йду». І мій підпис. Не вгамуюся, допоки сповна не помщуся кривдникові, і трон не стане моїм, і горе кожному, хто опиниться на моєму шляху. Над моїм лівим плечем низько висіло сонце, а вітри напинали вітрила і несли мене в долину. Лайнувшись, потім я засміявся. Я був вільний, і я втікав, але наразі мені вдалося все. Тепер у мене був той шанс, про який мріяв стільки часу. Знову з'явився чорний птах моїх бажань. Сів мені на ліве плече, і я написав записку, приторочив її до лапки і послав на захід. «Еріку, я повернуся», було в записці. І підпис. «Корвін, володар Амбера». Вітер далі гнав мене на схід від сонця. Кінець.